Друзі, всім привіт! З вами Artidox. І це 9-та серія по створенню RPG гри на Unreal Engine 5. Ви спитаєте, а де ж мій персонаж? Куди він дівся? Та все просто, я за дерево забіг. В цьому уроці ми спробуємо зробити Health Component, щоб він відповідав за наше здоров'я, і зверху буде полосочка, яка буде відображати це здоров'я. Для початку я пропоную створити полосочку ХП, її дуже просто і швидко зробити, і потім вже компонент буде управляти цією полосочкою, щоб ми не повертались туди-сюди по 100 раз. Давайте зайдемо в розділ HUD і створимо User Interface Widget Blueprint. User Widget і підпишемо VBP HP Bar Overhead. Тобто полоска над головою. Відкриваємо. Так, тут можна додати Sizebox. В Sizebox встановити Desired. І тут вибрати мінімальна ширина. Там нехай буде 150, а мінімальна висота нехай буде 10. А потім в цей Sizebox ми знаходимо Progress Bar і закидуємо його сюди. Progress Bar перейменуємо на HP. Також тут у нас вибрано вирівнювання по ширині, по висоті, тобто він заповнює весь цей квадрат сайзбокса. Так, давайте поставимо проценти, щоб бачити, що у нас тут відбувається. Fill Color and Opacity. Можемо вибрати якийсь зелений. Окей. А ось тут де Background, Image, Tint. Я виберу, такий темно-сірий. Окей. Тепер перейдемо в граф і створимо функцію правою кнопкою Custom Event, Add Custom Event і напишемо Update HP Bar. Тут буде два вхідних значення. Вони будуть типу float. Перше називається Current і друге називається Max. Тепер ми дістаємо цей Progress Bar HP, Get, Set Percent. І сюди будемо задавати значення в процентах. Як дізнатися проценти? Ми ділимо ось так, divide поточне значення current на максимальне. І закидуємо сюди в проценти. Потім з'єднуємо ось так. Так, давайте скомпілюємо, збережемо і перейдемо в нашого персонажа, Player, BP Character 1. Відкриємо Viewport. Так, і до капсули додамо Widget. Додаємо Widget, підпишемо, що це HP Widget. І ось тут в налаштуваннях шукаємо Widget Class. Відкриваємо, тут у нас є HP Bar Overhead. Так, ось дивіться, як це все виглядає. Це все дуже велике, 500 на 500. Так, можна зменшити. Нехай там буде 100 на 10. Ось така полоска. Підняти її вгору. Приблизно так над головою персонажа. Але так вона буде виглядати 3D-шною. Давайте скомпілюємо і подивимося, як це все виглядає. Ось так, коли персонаж буде повернутий лицем до нас, то її видно. А коли від нас, то не видно. І вона така, якби нахилена, не дуже прикольна. Значить, як зробити так, щоб вона виглядала, постійно дивилась лицем на екран? Знаходимо Space і переключаємо не World, а Screen. Так, звідси вона зникає, але потім в ігрі вона буде відображатись. Розміри 100 на 10, скомпілюємо, перевіримо. Ось така полосочка вже над головою у нас є. Тепер ми можемо створити функцію, яка буде керувати цим процентом і буде заповнюватись полоска, наприклад, там регенерація буде, або ми отримали якийсь урон і вона зменшується. Ще було б прикольно зробити зміну кольору. Коли полоска буде повна, буде зелений колір, а коли ближче до нуля, то червоний. Давайте перейдемо в наш VBP Bar Overhead і зробимо ще одну функцію
custom event set color. Так, дістаємо сюди progress bar, витягуємо з нього set fill color and opacity. Сюди нам треба буде передати колір. Давайте з InColor дістанемо lerp linear color. Сюди треба буде передати два кольори. Я звідси дістаю, пишу promote to variable. І ми створюємо змінну, називаємо її full color. Тобто колір, коли полоска буде повністю заповнена. І тут linear color. Потім звідси дістаємо ще одну promote to variable. І підписуємо low color. Компілюємо. І змінюємо full color. Ми впишемо тут зелений green на максимум. І альфа на максимум. Окей. І low color буде червоний. То ми червоний піднімаємо на максимум, альфу на максимум. Окей. Сюди треба передати альфа. Альфа це оцей процент. Тому тут у функції додамо вхідне значення float. І тут буде альфа. Потім цю альфу ми з'єднуємо сюди. І все повинно працювати. Так, треба ж цю функцію ще визвати, так? Ось тут, де ми встановлюємо процент, setColor. Ось ця функція, яку ми тут зробили, так, і процент звідси кидаємо сюди. Можемо зробити на event_construct, визвати update hp_bar. Це чисто для перевірки. Нехай поточний буде, давайте 100 і максимальний буде 100. Так, компілюємо, запустимо. Ага, бачите, навпаки помінялось. Значить, тут треба поміняти місцями. Low підключити наверх, а full вниз. Так, компілюємо, запустимо. Максимально зелена полоска, а якщо у нас тут буде 10 із 100, то полоска вже буде майже червона. Так, давайте попробуємо 50%. Ну, 50%, бачите, жовта. Тут я це видалю, і ми будемо цю функцію запускати із компонента. Єдине, що можна, знаєте, ще зробити, визвати функцію setColor. Так, progress_bar hp. setFill color and opacity. Так, ми визиваємо не цю функцію, яку ми створили, так, не цю, а ось цю вже готову. І ми сюди передамо колір full color. Ось так. І визвемо це все на event_construct і event_preconstruct. Ось таким чином. З цим віджитом ми закінчили. Тепер перейдемо до створення компоненту. В нашому контент-браузері в папці Content створимо нову папку Components. Відкриємо і тут праву кнопку нажимаємо, Blueprint Class, Actor Component. Так, назву пишемо BPC, що означає Blueprint Component. Health Component. І відкриваємо. Тут у нас буде Variables. Створюємо значення Current HP. Тип буде Float. І ще одне значення Max HP. Так, і ми будемо з цими значеннями працювати. Скомпілюємо і можемо за замовчуванням поставити Current HP, наприклад, 100. І Max HP також 100. А потім ви, коли додасте цей компонент до персонажа, ви зможете змінити ці значення і все буде добре. Тут давайте створимо функцію Apply Damage. Ось тут зліва ми додаємо функцію і підпишемо її Apply Damage. Виділяємо цю ноду і в інпутах створюємо одне вхідне значення Damage.
тип float. Потім ми беремо current HP, поточне значення, віднімаємо від нього цей damage, так, і встановлюємо set current HP, ось це значення. Але може бути таке, що, наприклад, damage там прийшов 100, а current HP у нас 50, і тому вийде мінус 50. Значить, нам треба якось цей баг виправити. Є така штука, називається clamp. Витягуємо звідси clamp, float. Так, і тут ми задаємо мінімальне і максимальне значення. Ну, максимальне можемо поставити max HP, тобто воно не буде більше максимального, а мінімальне буде не менше нуля. І тоді кидаємо сюди. Ось так. Потім apply damage, сюди, з'єднуємо ось так, сюди. Так, компілюємо. Тепер в Event Graph переходимо. Нам треба буде створити Event диспатчери. Бачите, тут є такий розділ. Що таке диспатчери? Це диспетчери, до яких можна підписатись і отримувати їх, скажімо так, сповіщення, які, от, наприклад, на телефон приходить смс-ка, ви отримали сповіщення. Так і тут. Якщо щось відбулося в цьому компоненті, він може визвати сповіщення, і персонаж потім це сповіщення отримає. Створюємо сповіщення onHP_change. Воно буде визиватись тоді, коли відбулася зміна HP. Тобто, або ми отримали демедж, або ми відхилялись, або просто реген HP відбувся, і у нас буде змінюватись onHP_change. Тепер дабл-клік, так, і у нас така функція, в неї статус read-only. Бачите? Ми можемо тут лише додати вхідні і вихідні значення. Так, і тут треба буде додати вхідні значення. Вибираємо ось тут наш диспатчер, і тут в інпутах додаємо два параметри типу float. Перший буде current, і другий буде max. Ось так, компілюємо, зберігаємо. Переходимо назад в apply damage функцію, і тут визвемо цей диспетчер, ось так от, call. І з'єднаємо сюди. Тепер у нас в current ми передамо current, а в max передамо max. Також пропоную створити ще один диспатчер і назвати його onDead. Якщо наш персонаж помре, то ми визвемо цей диспатчер. Перетягую, call. І тут треба буде зробити перевірку. Зажимаю B, лівою кнопкою клацаю, у нас з'являється branch. І перевіряємо current HP. Якщо воно менше, ніж, ну давайте 0,5 HP. Якщо 0,5, то значить персонаж уже все, умер. Так, сюди. І визиваємо call onDead. Ці два диспатчера, персонаж в нашому блюпринті BP Character 1, він зможе підписатись на ці два івента і отримувати сповіщення. Так, компілюємо. І тепер перейдемо в Event Graph. На Begin Play. Значить, дивіться, нам треба буде дізнатись те, що персонаж, до якого підписаний, ну, до якого ми поставимо цей компонент, що він отримав урон. Нам треба буде взяти цього персонажа правою кнопкою Get Owner. Якщо ми беремо Get Owner, то ми отримуємо того персонажа, в кого знаходиться цей компонент. І потім звідси шукаємо Damage. Значить, дивіться, все, що зв'язано з демеджем. Тут є така функція bind event on take any damage, point damage і radial damage. Треба обробити point і radial damage. Значить, дістаємо так. Ось ми типа підписались на це сповіщення. Тобто, коли персонаж отримає якийсь урон, то він також запустить сповіщення, і цей компонент зможе перехватити це сповіщення і якось його обробити.
Так, event tick нам поки що не потрібен, я його відсуну в сторону. І сюди треба причепити event. Дивіться, витягуємо звідси ниточку. Add event, add custom event. Тут напишемо apply point damage. Бачите, тут уже івент створений з усіма вхідними даними, тому якби краще його звідси витягувати, він сам створиться такий, як потрібно. Ще з getOwner дістаємо damage bind event on take radial damage. Так, і також підпишемося сюди add event, add custom event, apply radial damage. І тепер тут ми можемо визвати нашу функцію apply damage. Так, з'єднуємо сюди і damage на damage. Все просто. І ще раз сюди. Так, damage на damage. Компілюємо. Ще пропоную на begin play створити, задати максимальне значення, тобто set current HP, max HP. Щоб у нас було повне здоров'я на старті гри. Так, і визвемо тут наш onHPChange call. Визиваємо наш цей диспатчер. Current сюди, max сюди. Це на старті гри спрацює ця функція, задасться максимальне значення HP і спрацює цей значить, диспатчер. Тепер давайте попробуємо перейти в персонажа. BP Character 1, Event Graph. Так, і тут нам треба буде в персонажі додати компонент. Пишемо health, DPC, health component. Ось так, виділяємо його. І в налаштуваннях ми можемо задати, скільки у персонажа буде життів. Ну, нехай буде 1000. Можна і 100 залишити. Ну, давайте так, зробимо 500 на початку і 1000 максимально. Компілюємо. Тепер дивіться, виділяємо цей компонент. І справа у нас є івенти onHPChange і onDead. Підпишемося на цей onHPChange. Ось так. Підписались. І тут, коли спрацює цей івент, ми можемо визвати якісь дії. Давайте візьмемо наш HP віджит сюди. І з нього дістанемо get user widget object. Ось так. Навіщо діставати getUserWidgetObject? Тому що це трошки різні типи. Це тип компонента, який тут в персонажі, але в цього компонента є ще widget клас самого віджита. Тобто тут ми отримуємо вже об'єкт самого віджита, в якого ми можемо дістати функцію update. Ні, не update. Треба буде скастувати cast to VBP HP bar overhead. І ось тепер звідси ми можемо дістати update HP bar. Звідси з'єднуємо на cast. Тут update bar, current кидаємо на current і max кидаємо на max. Компілюємо. Самого віджита у нас нема налаштувань по HP, а тут є. Ну, давайте запустимо, перевіримо, що у нас відбувається. Ну, у нас повна полоска HP. А якщо, наприклад, в компоненті ми не будемо задавати максимальне значення, наприклад, ось так зробимо, і з'єднаємо напряму на call onHPChange. Так, скомпілюємо в персонажі. Так, що тут warning? Ну, да, воно пише, що pin не з'єднаний. Ну, коротше, отак. Ну да, current треба тоді отак зробити. Сюди. Це тимчасово, я для перевірки. Значить, в персонажі ставимо тут 500 тисяч, і при запуску повинно бути у нас пів хп. Так, все правильно. А давайте в персонажі поставимо 100. Ну от 100. Але чомусь колір не міняється. А чому? Давайте відкриємо VBP. Тут у нас що? Тут у нас є setColor. Тут ми визиваємо setColor. В принципі, ми його визиваємо. Чому ж він не міняється? Давайте у персонажа BP Character 1 попробуємо знайти Begin Play, дістати сюди Health Component
із health компонента визвати функцію onHPChange, call onHPChange, так? Сюди під'єднуємо на BeginPlay, дістаємо звідси max HP і дістаємо currentHP на currentHP. І дивіться, воно зараз не спрацює, тому що треба буде ще тут додати невеличку затримку. Наприклад, я затискаю клавішу D, нажимаю лівою кнопкою, у нас додається нода Delay 0,2 секунди. Можна написати там 0,1 секунду. Чому так відбувається? Ну, давайте зараз я покажу, що працює. Так, ось у нас тепер червоненька, да, на 10% і червона полосочка. Якщо прибрати delay, з'єднати напряму, то працювати не буде. Чому? Тому що спочатку створюється персонаж, а потім всі його компоненти. І виходить, коли компонент створюється вже після персонажа, то його функції неможливо визвати. Тому тут треба буде поставити затримку 0,1 секунду. Ось так, ось так. І визвати у компонента цей диспетчер. Тоді цей диспетчер спрацює ця функція onHPChange, яка у віджета замінить полоску HP. Пропоную вибрати WP Health Component, установити тут нормально, наприклад, там 700 HP, а максимально нехай буде 1000. До речі, в Health компоненті ми відключили те, що максимальне значення переходить в поточне значення. Тобто, якщо ми хочемо створити персонажа там з низьким здоров'ям, то нехай так і створюється. Тобто, якщо ви хочете, ви можете зробити, як було до цього, set current HP сюди max HP, так, і підключити сюди. Але, в принципі, можна так не робити. Якщо ви хочете створити максимальне здоров'я, просто тут установіть максимально однакові значення. Так? Я хочу зараз для тесту залишити, щоб персонаж створювався 700 хп, максимально буде 1000, і ми зараз перевіримо нанесення урона. На вільному місці, нам треба буде відкрити в папці Player, відкрити BP Controller 2. Так, там, де ми нажимаємо клавіші там, ліву кнопку, праву кнопку, цифри. Давайте створимо ще одну клавішу, наприклад, Q. Так, давайте так, я скопірую цю функцію сюди. Тут заміню на клавішу Q. І ми зробимо Apply Point Damage. Тут треба указати, кому ми наносимо урон. Ось цьому персонажу Follow Character. Так, і базове значення, нехай буде 50. Так, якщо скомпілювати, тут буде помилка, він каже, що немає hit from direction. Ось. Тому я розкриваю split struct pin. І пише немає hit info. Hit info витягую, make hit result. Поставлю тут галочку на blocking hit. Компілюю, тепер все окей. Запускаємо. Так, у нас 700 хп. Я нажимаю Q. І бачите, у нас віднімається хп. І полосочка червоніє. Працює. А якщо ми напишемо тут мінус 50, давайте подивимося, що буде. Нажимаю Q. І у нас полосочка поповнюється. Тобто так можна робити якісь хілящі скіли. Давайте 50 нехай буде, так? Можна це все скопіювати, до речі. Скопіювати, тут замість Q поставити, нехай буде W. І тут давайте мінус 50. Тобто у нас Q буде демажити, а W хиляти. Так, ось так ми демажимося, так хиляємося. Це чисто для тесту, так я зробив. Давайте зробимо ще реген, щоб воно само регенилось. Це нам треба перейти в Health Component і створити функцію regen. Додаємо ще одну функцію, підпишемо її
regen hp. В цієї функції буде вхідне значення. Я виділяю цю ноду, input, тип float і напишу delta seconds. Що це за delta seconds? Це, скажімо так, дивіться, от гра йде в якійсь частоті, там, наприклад, 60 FPS в секунду у вас на екрані. І між цими секундами так, є якийсь час. Якщо буде слабкий комп'ютер, то буде, наприклад, 30 FPS, і цей час буде трошки більший, ніж якщо в 60 FPS. Тобто це кількість секунд між кадрами. І це нам допоможе зробити так, що, наприклад, персонаж буде рівномірно хілитись поступово, незалежно від того, який у вас FPS. Чи то у вас 30 кадрів в секунду, чи 60, чи 120. Все буде нормально відносно реального часу. Так, в Event Graph ми знайдемо Event Tick і підключимо сюди функцію regen hp. З'єднаємо ось так. І delta second з'єднаємо сюди. Так, перейдемо в функцію regen hp, і нам треба буде в самому компоненті health component задати ще одну змінну regen hp per second. Типа, скільки hp регениться в секунду. Це також тип float. Компілюємо і задамо, наприклад, 1 хп. Потім це все можна змінити у персонажа. Ми дістаємо цей regen hp в секунду і умножаємо на delta time. Multiply. Так, ми умножаємо і потім беремо current hp, додаємо сюди regen. Ось так. Потім ми робимо clamp, щоб не було більше або менше максимального і мінімального. Clamp float. Мінімальне буде 0, максимальне буде max hp. І робимо set current hp і з клемпа дістаємо сюди. Так, з'єднуємо ось так. І треба буде визвати наш диспетчер onHPChange. І сюди передати, значить, current hp. Можна ось так звідси витягнути current hp і max hp. Але дивіться, який момент. Якщо у нас буде повністю вже максимальне значення, то визивати цей диспетчер немає смисла. Тому зробимо перевірку. Так, нажимаю B, branch. Так, з'єднуємо ось так. І тут ми перевіримо, що якщо current hp не дорівнює максимальному hp, то ми можемо визивати диспатчер. Тобто regen іде, все окей. А якщо вже поточне значення дорівнює максимальному, то смисла його визивати немає. Компілюємо. Так, в Event Graph у нас буде це все визиватись на кожен тік. І перевіримо. Так, бачите, по чуть-чуть відновлюється. Давайте зробимо більше в самому персонажі. Я вибираю Health Component. Знаходимо Regen HP per second. І міняємо, наприклад, на 5. Так, все рівно незамітно, да? Давайте більше. Давайте поставимо 15. Ось так, бачите, полоска відновлюється поступово. Так, демедж ми отримуємо, але полоска постійно відновлюється. Дивіться, який прикол. Можна зробити так, що після отримання урона буде там затримка 5 секунд. Тобто, щоб реген ХП не зразу йшов. А от ми отримали урон. 5 секунд проходить. Якщо ми не отримували більше урон, тоді починає відновлюватись. Давайте це зробимо через Health Component. Тут нам треба буде створити функцію. Після Apply Damage я хочу створити таймер. Set Timer by Event. Ось цей таймер після отримання урона, він запускається на 5 секунд. Ось тут я вписав тайм 5 секунд. Він чекає 5 секунд і потім він запустить івент.
Looping не треба. І з цього apply damage також з'єднуємо сюди. Збережемо цей таймер в одну змінну. Підпишемо таймер regen. Так, і тут створимо event. Add event, add custom event, start regen. Ця функція зараз буде удаляти цей таймер. Get timer. Щоб його знищити, ми напишемо clear and invalidate timer. Так, дивіться, коли пройшло 5 секунд, ми просто знищуємо цей таймер і все. Після отримання урона він знову створиться. Знову чекаємо 5 секунд, потім знищуємо цей таймер. А в event tick будемо перевіряти. Дістаємо таймер. Якщо цей таймер is valid, timer handle, b-branch. Ось так. Так, дивіться, якщо таймер існує, то реген, виходить, нам треба не регенити. Але якщо таймера вже немає, тобто пройшло 5 секунд, він знищився. Тут я пишу not boolean. Ось так. Ситуація яка? Дивіться, якщо таймер знищився, тобто пройшло 5 секунд, таймер знищився, ось, тоді ми продовжуємо реген. А якщо таймер існує, ми отримали урон, таймер існує 5 секунд, то регена не буде. Ось така логіка. Не знаю, складно вам чи не складно, напишіть в коментарях і перевіряємо. Ось у нас іде реген. Я нажимаю Q. Ось так, я отримав урон. Регена немає. Зараз 5 секунд пройде. О, знову пішов. Давайте, щоб більш наглядно. Тут установимо 30. Запустимо, так. Ось я собі зменшую ХП. Чекаємо 5 секунд і через 5 секунд піде реген. Ось, бачите, йде. А тепер знову демаг отримав і пауза 5 секунд. Якщо у вас є друзі, які також цікавляться розробкою ігор, ви можете скинути їм це відео або порекомендувати мій канал. Також обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі для просування українського контенту. І до зустрічі!